Я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені, і що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху. Катерини Гандзюк не стало 4 листопада 2018 року. В цей день поліція почала розслідувати справу вже про вбивство херсонської активістки та чиновниці. Тоді ми почули такі слова від вищого керівництва держави. Сьогодні ми маємо підозри щодо 12 осіб, які, ймовірно, були замовниками цього злочину. Злочин вже значною мірою розкритий, знайдені. Вбивця, помічники, які зізналися, затриманий організатор. Після того, як справа перекваліфікована на вбивство, їм загрожує абсолютно справедливо і об'єктивно пожиттєва найвища форма покарання. Але сталося так. П'ятеро фігурантів, як ми вже повідомляли, уклали угоди зі слідством, їх визнали винними, але не в убивстві, а в умисному завданні тяжких тілесних ушкоджень. Співорганізатору групи виконавців Торбіну присудили 6,5 років ув'язнення. Безпосередньому виконавцю Микиті Гравчуку, який вилив на Катю літру кислоти та втік, 6 років. Співучасники нападу Васянович і Вишневський по 4 роки проведуть за ґратами. А от Горбунов, який придбав кислоту, 3 роки. Тож, виконавці нападу на Катерину Гандзюк, ті, хто облили її сірчаною кислотою, отримали таке ж покарання, як, наприклад, за крадіжку у великих розмірах. А замовники досі жодного. Хоча і поліція, і СБУ, які потім передали справу, заявляли, що готові довести провину замовників. Одна з версій нападу Гандзюк заважала незаконній вирубці лісу і розкривала корупційні схеми. Вбивство в групі осіб, замовник, організатор, два організатори, чотири виконавці, слідством встановлені. Дайте можливість слідству і суду зробити законний висновок. Смерть Катерини об'єднала багатьох людей по всій країні. Вони разом із родичами не давали забути про розслідування і називали прізвища місцевих херсонських чиновників, яких вважають замовниками цього злочину. Згодом правоохоронні органи оголосили підозри. Владиславу Мангеру, Ігорю Павловському, Олексію Левіну, втім не Євгену Рищуку та Андрію Гордєєву, на яких вказували рідні Катерини та громадські розслідувачі. Всі названі особи заперечують і спростовують свою причетність до нападу. Андрій Гордєєв подав заяву на звільнення з посади голови Херсонської облдержадміністрації в квітні 2019-го. Слід за ним це зробив його заступник Євген Рищук. Владислав Мангер продовжує виконувати обов'язки голови Херсонської обласної ради дотепер, хоча на невеликий період суд відстороняв його від роботи. Ігор Павловський – колишній помічник народного депутата від БПП Миколи Паламарчука – підозрюється в організації вбивства Гандзюк. Ігнорує судові засідання, посилаючись на стан здоров'я. Олексія Левіна, якого теж підозрюють в організації, СБУ оголосила в міжнародний розшук Інтерполу. Проекту «Слідство інфо» вдалося здобути відеорозмову з Левіним, де він розповідає, як до нього звернувся Рищук з проханням покарати Гандзюк. Говорить, от треба його як-то там наказати. Я говорю, що значить як-то наказати? Він говорить, ну, якщо можна там як-то її лікарями облити, або ще щось. Він говорить, я готов за це хорошо. Я готов за це хорошо, короче, заплатити, знаєш. Коли Володимир Зеленський був лише кандидатом в президенти, він використовував прізвище Гандзюк у своїх зверненнях. Хочу звернутися до людини, яка займає дуже серйозний пост. Пост президента України. Пане Порошенко, я дуже хочу, щоб ви від «я почув» перейшли до «я зроблю». А саме, посадили вбивць Катерини Гандзюк. І от влада повністю змінилася, але активісти продовжують повторювати свої запитання вже новому очільникові СБУ. Хто посадить цих чортів? І на футбольних матчах не нові питання, адресовані вже новій команді. Міністр МВС Арсен Аваков, що залишився у владі,
через справу Гандзюк у відставку не збирається. Я ні сахарний, ні ростай. Із-за цієї справи ні підозри. А із-за чого можете? І коли я почувствую, що я тут безполезен, і коли мої принципи не співпадають з тим, що відбувається. Поки це не так, правильно? Поки це не так. У річницю смерті Катерини Гандзюк країною знов пройдуть акції. Її учасники тиснутимуть на владу та правоохоронні органи, аби слідство не зливали. Поки що історія йде по колу, і вже нові дієві особи держави дають обіцянки у цій справі. Мені здається, що протягом декількох місяців ми зможемо продемонструвати результат і зможемо відповісти на багато з тих питань, на які суспільство давно зачекалося відповіді. Є всі підстави вважати, що найближчим часом ми отримаємо позитивні результати, а всі винні будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Я вірю, що розслідування гучних корупційних справ, а також резонансних убивств Павла Шеремета, Катерини Гандзюк та інших громадських активістів будуть належним чином розслідувані, а всі винні обов'язково покарані.